грудня в ефірі «Деталі» у студії Лейла Абасова. Мовою жестів випуск перекладає Ганна Костікова. Самогубство чи необережність? У Дніпрі на набережній Перемоги знайшли тіло пенсіонерки. Вона випала з 10-го поверху. Сусіди повідомили поліції, що жінка мешкала сама і майже ні з ким не спілкувалася. Обставини з'ясовують слідчі. Це другий подібний випадок за тиждень. У понеділок на вулиці Данила Галицького з вікна квартири на 6-му поверсі випала 39-річна жінка. Злетів у кювет. На трасі Дніпро-Харків вночі перевернулась фура з металом. Водій не постраждав. Розповідає, що на повороті вантажівка стала некерованою і машину занесло на узбіччя. Припускаю, сталося це через технічну несправність. Усю ніч чоловік пробув у вантажівці. Чекав на кран, який мав витягнути фуру з кювету. 12 пожеж за добу сталося на Дніпропетровщині у квартирах та приватних будинках. У двох з них постраждали люди. 53-річний чоловік загинув у власному домі на вулиці Снайперській у Дніпрі, а у Верхньодніпровську 70-річний чоловік отруївся димом. Його вивели з будинку рятувальники. Найчастіші причини пожеж – несправні опалювальні прилади. Випав та розтанув. Зима у Дніпро прийшла вночі, та через плюсову температуру на ранок на дорогах міста утворилась каша. Чи готова комунальна техніка до першого снігу? Та як дніпряни діставались до роботи, бачили наші журналісти. Сніжити почало у першій ночі. Тоді ж на дороги виїхала спецтехніка. Сіллю, відсівом та піском посипало особливо небезпечні ділянки. До ранку розчистили мости та центральні проспекти. Дніпряни кажуть, невеликі затори зранку були, як і звичайно. З нічним снігопадом це не пов'язують, бо дороги чисті. Проте скаржаться, узбіччя не прибрані. Дуже мокро, грязь, обочини дуже грязні обочини. Перейти дорогу складно. Ну, в принципі, їхала метро, потім на маршрутки, то нормально за 20 хвилин. Поки не так багато снігу, тому якби вбирають, а якщо буде більше снігу, потім посмотримо. Учитывая погодні условия з часу ночі, муж їздив, то було намного хуже. Утром немножко, може, розчистили дороги, або сніг потаяли, і вже движення як-то стало менш затрудненне. Водії на маршрутах наслідків негоди майже не відчули. У принципі, я задоволений по уборочним машинам. Ну, було, звісно, маленькі нюанси, а так, в принципі, нормально. Комунальники звітують, всю ніч у Дніпрі працювало близько 70 одиниць техніки. До зимової негоди всього підготували 148 снігоочисних та посипальних машин. Проте синоптики до кінця тижня опадів не прогнозують. Юлія Черкаська, Богдан Попадін. Деталі. На Хімічеві у Кривому Розі чоловік проводив експерименти, які закінчились вибухом. Зайнялося у квартирі у металургійному районі. Криворіжець отримав опіки обличчя, шиї та рук. Нині постраждалий у лікарні. Сам собі розетка. 14-річний винахідник з Дніпра створив пристрій для зарядки телефону. Працює він під час ходьби або бігу. Як користуватись приладом, дізнавались наші журналісти. Макар навчається у 9 класі, проте вже встиг створити чимало винаходів. Останній пульсар – пристрій для підзарядки смартфону. Цей прибор створений для зарядки мобільних телефонів во время ходьби, бега, занятий спортом, ну і тому подобне. Також його можна використовувати в поході для виробітки електроенергії. Ізобретення я створював сам, використовувався матеріалами, доступними в інтернеті. Над винаходом Макар працював 2 місяці, деталі знаходив на блошиних ринках та замовляв через інтернет. Старі прилади також стали у нагоді, зізнається пульсар – перший його серйозний винахід. Бабуся говорить, що увесь вільний час хлопець витрачає на винаходи. На вулицю ніде так без діла не болтається, в стрілялки. По мобілкам, по комп'ютеру не грає. Він ходить на кружки. І все залишається час він займається
Суббота, воскресенье, канікули, літні канікули, всі канікули в нього ходять на роботу. Хлопець створив пульсар для шкільного екологічного конкурсу. Класний керівник каже, давно помітили у Макара здібності до точних наук, зокрема до фізики. Я вважаю, що це не останній конкурс Макара, в нього є великий потенціал. З усіх, так, які там приймали участь, були студенти, були аспіранти, так, а він був саме найменший учасником, йому виповнилось лише 14. Це найкращий старт для того, щоб розпочати далі ще які винаходи. Наразі хлопець шукає інвесторів для пульсару. Також працює над новими пристроями. Це бездротова колонка та блоки живлення для паяльної станції. Наталія Пономаренко, Ліліана Левченко, Катерина Козаченко, Олександр Довгань та Андрій Миронюк. Деталі. А у нас це всі новини у випуску. Наступний о 16:30. Більше інформації, те, що залишилось за кадром, шукайте на нашій сторінці в Інстаграм та Телеграм-каналі. До зустрічі в ефірі.